часом їх повертати. Вітаємо! Програма «Дорогі депутати Волинь» продовжує шукати цікаве життя волинських нардепів. Зараз розповімо, що ми дізнались у липні. Красива, незалежна і не боїться публічності. Дружина нардепа показала нам свій робочий день. Якщо людина вона працює, то їй байдуже, чи чоловік, чи жінка. Листами, телефоном чи за допомогою всесвітньої мережі. Чи знають волиняни, як достукатися до свого обранця? Бо я тут роблю все роботи, я тут пишу, і там мене добре, так само але... чекають. А от чим займаються в громадських приймальнях політичних партій, які мають в парламенті депутатів-кураторів Волині, у сюжеті про черговий рейд. З кінця липня уся країна стежить за новинами від Ігоря Єремеєва. Нардеп отримав серйозну травму і зараз лікується за кордоном. А у його колеги Ігоря Гузя життя б'є ключем. Він пережив Бандерштат, переплив озеро і вибив 5 мільйонів на розвиток свого округу. Детальніше – у дайджесті. На початку липня Ігор Єремеєв у Верховній Раді висловив свою позицію стосовно подій Мукачево, визвавши цим на себе шквал критики. І ми вважаємо, що це була спланована провокація, яка вийшла за межі контролю. І ціллю була ця провокація зробити так, щоб на місцевих виборах депутат Ланьо був до місцевих виборів дискредитований. А вже через кілька днів з ним трапилася біда, отримав серйозну травму, впавши з коня. Нині лікується за кордоном. Політичні експерти припускають, що тимчасова недієздатність впливового політика може вплинути на результат місцевих виборів у Волинській області. Поки він буде лікуватися і видужувати, його активність знизиться, а у суперників, серед яких і екс-нардеп Ігор Палиця, з'явиться набагато більше можливостей, щоб збільшити свій вплив у цьому регіоні, заявив Вадим Карасьов. Партнер Єремєєва і колега по депутатській групі Степан Івахів у липні на своєму окрузі у місті Ковель взяв участь у відкритті спортивного стадіону, а також вручив ковельчанам сертифікат на 2 мільйони гривень, за які тут обладнають набережну героїв. У липні Сергій Мартиняк похвалився у соцмережах тим, що проголосував за реструктуризацію за кредитними зобов'язаннями в іноземній валюті. Він також придбав генератор для безперебійного електропостачання лікарні Боголюба, профінансував капітальний ремонт фізіотерапевтичного відділення Горохівської ЦРЛ і відправив дітей Рожищенського району в табір відпочинку. Ігор Лапін зустрічався з начальником Генерального штабу Збройних сил України Віктором Муженком. Обговорювали подальшу долю батальйону «Айдар» і необхідність переформатувати його у штурмовий підрозділ. Разом зі своїм колегою Ігорем Гузем засвітився на церемонії презентації нової поліції у Луцьку поруч з Яценюком і Аваковим. Ігор Гузь у день виборів у Чернігові спостерігав за процесом волевиявлення. У Луцьку провів фестиваль «Бандерштат», кілька разів перепливав Волинські озера, працював на окрузі, приймав громадян, а також вибив 5 мільйонів на розвиток свого округу. Раніше ми вже ходили інспектувати громадські приймальні волинських нардепів-мажоритарників, а нині без попередження вирішили навідатися в офіси політичних партій, що мають кураторів Волині у парламенті. Хто пройшов чекап на відкритість для ЗМІ, а хто ні – у наступному сюжеті. Мабуть, ще ніколи у Луцьку не діяло стільки громадських приймалень нардепів, як цьогоріч. Раніше ми вже інспектували роботу офісів волинських нардепів-мажоритарників, а нині вирішили влаштувати спонтанний рейд офісами ключових політичних сил. Перший пункт призначення – громадська приймальня Артема Вітка, представника радикальної партії. Вона знаходиться в будівлі обласної ради за адресою Київський майдан 9. Доброго дня. Ми з програми «Дорогі депутати Волині». Ми просто прийшли до вас подивитися, як працює громадська приймальня. Хочемо запитати, наскільки часто тут з'являється сам депутат Артем Вітко і взагалі як люди приходять, чи часто звертаються? Взагалі наша приймальня відкрилася 6 числа, 6 червня. Артем Леонідович Вітко у нас був і 6 червня, і 13-го був, і 20-го. Скільки там людей звернулося? Які в основному питання турбують волинян? Ну, різні взагалі
різні є звернення, вів і відкритий прийом народний депутат. Зверталися продовжити термін складання списків та термін виплати разової грошової допомоги. Ви знаєте, так що це теж була така серйозна проблема, тому що до 9 травня мали дати цю допомогу. Ось. І фактично люди, які не встигали оформити документів, цієї разової допомоги не отримали. То наразі теж звернувся Артем Леонідович в Кабінет міністрів України, ось, і мають цей термін продовжити до кінця, до 30 грудня 2015 року. От. Ну, наш Артем Леонідович, він голова підкомітету соціальної політики і аграрно-промислового комплексу, то й до нас і звертаються і аграрії наші волинські, і звертаються до нас багато людей, і шахтарі. От. Чи є якийсь там запис, за яким телефоном можна? Ви знаєте, коли ми відкривали громадську приймальну, ми в газеті розмістили, в газетах і на сайті «Слово Волині» було, що є громадська приймальна, відкрита в обласній державній адміністрації, був і мобільний телефон, і робочий телефон. Ось. І у нас фактично і в Рожищах відкрита приймальна, і в Ківерцях, і люди, якщо не можуть, які, ну, є певні моменти, не вирішується це питання, то вони приїздять сюди. Прямуємо у громадську приймальну Дмитра Лубінця від блоку Петра Порошенка. Вона знаходиться на проспекті Волі. Зараз ми побачимо, чи є там відвідувачі і як вирішуються проблеми волинян. Це програма «Дорогі депутати Волині». Ми прийшли подивитися, як працює громадська приймальня. Ми попередньо вислуховуємо і або записуємо на прийом до депутата, коли в нього прийомні дні, або, наприклад, люди складають письмове звернення. Ну, а хто може задати якусь інформацію, наприклад, скільки за час діяльності приймання звернулось людей, які основні питання, чи зараз ніхто не може? Тобто ви хочете це офіційно? Наступний день громадська приймальня народного депутата України плюс офіс міської організації партії. Я роблю так само одночасно свою. Mm-hmm. Ні, я просто хочу вас спитати, ви знімаєте передачу, чи ви мене просто питаєте щось? Оце для мене цікаво. Тож, наприклад, ви задали питання, я поміж своєю роботою достала вам журнал і вам зараз скажу, скільки було звернень, усних і письмових. Так. Чи ви хочете безперервно це задати, кілька питань? Ось про що я говорю. Ну добре, скажіть тільки одне. Бо я тут люблю ксерокопії, я тут пишу і там мене так само чекає людина. Гаразд. Добре, скажіть, скільки було звернень? Добре. За час роботи приймання. За час приймання за роботи. З 16 квітня по 20 липня було 37 письмових звернень і 69 усних. Ну, ми просто прийшли побачити, як працює ваша громадська приймальня. Хочемо, щоб ви нам розказали, як сюди звертаються, з якими питаннями люди. Ну, от у нас... Це ж йдуть звернення хто-то громадянина, коли прийшло, кому доручено, хто, коли виконано, коли не виконано, хто виконує, хто контролює. Що стосується народних депутатів, на жаль, від Волині сьогодні в списках партії «Батьківщини» немає жодного депутата. Але є куратор, так? Є куратор, так. Да, Іван Іванович Крулько, який періодично сюди приїжджає. От, так як він приїжджає сюди не так часто, як ми хотіли б, то всі звернення, які йдуть на Івана Івановича, ми передаємо, ми оформляємо, передаємо письмово. Як правило, люди сьогодні навчились напряму звертатися в Верховну Раду, і через Верховну Раду йому йдуть звернення. Коли в останній він був на Волині, і коли от буде наступного разу, щоб, можливо, хтось міг, хто має до нього питання? Ну, як, коли Іван Іванович приїжджає, то ми намагаємося дати таку інформацію, що буде Крулько Іван Іванович, що ми розказуємо, який план, складаємо план спільної нашої роботи. Цей план доводиться до партійних активістів, до партійних організацій. Якщо є час, коли він може прийняти громадян, такий відповідно план буде доводитися до громадян. Можливості такої постійно і часто бувати тут у нас у нього немає. А взагалі отакий режим роботи вашого цього офісу, що хто хоче не звернутися? Ну, як правило, в нас тако, ми тут знаходимося з 9 ранку до 18.00.
І, як правило, вже обласна партійна організація, штаб, ми працюємо більше з партійними організаціями. Ми не працюємо на прийом громадян. На прийом громадян працюють громадські приймальні, які в нас є. Є в нас громадська приймальня Луцької міської ради, вона знаходиться на проспекті Волі, там, де Дім природи. І там вони, ну, скажімо, простіше людям добратися, тому що ми все-таки знаходимося трошки віддалені від центру. У нас, власне, існує 20 громадських приймалень на області, 16 районних приймалень і 4 міських. І коли було таке планування з Іваном Івановичем, як же будемо працювати з народним депутатом, то ми, в принципі, вирішили відразу, що оскільки в Батьківщині така велика кількість громадських приймалень, ми є в кожному районі, наша структура є дуже велика, нема змісту робити окремої приймальні. І, власне, ми всіх у тих приймальнях розмістили, десь є табличка окрема, десь просто кажуть наші координатори приймальні, що є можливість звернутися до народного депутата безпосередньо. І я вам скажу, що є дуже багато звернень, які йдуть прямо на нього. Є певне ранжування, бо зазвичай люди приходять з місцевими проблемами, це правда, говорять про якісь свої буденні речі, їх можна вирішувати на рівні районної ради, обласної, міської. А от більші питання ми, звичайно, адресуємо нашому народному депутату. От, наприклад, зараз можемо анонсувати, ми в селі Заболоті, верніше, Ратнінського району, є лікарня. Вони вже оформили звернення, Іван Іванович, член бюджетного комітету, щоб ремонтувати дах, бо в місцевому бюджеті на це немає коштів. От таке питання великого масштабу, яке стосується якби народного депутата, звісно, що піде до нього, він його буде вирішувати. Я думаю, що в нас він буде, звичайно, ще до виборів. Якщо вони відбудуться, це буде або кінець серпня, або початок вересня. А чи трапляється таке, щоб люди звертались з якимись такими законодавчими ініціативами, там якимись ідеями, такі більш глобального масштабу, ніж якісь майнові проблеми? Швидше так, ніж ні. Звертаються здебільшого з ідеями такими глобальними, як змінити світ. Ми намагаємося їх ранжувати. Були якісь звернення окремі по, якщо я не помиляюся, по торфу, по копалинам, щоб наш депутат пролобіював у вигляді законопроекту і правок до законопроектів уже діючих. Це з Миневицького району зверталися. Звичайно, що зверталися там по Янтарю, теж своїми пропозиціями, які можуть бути законопроекти, щоб він розглянув. Поки що вони всі на стадії розробці, бо насправді закон обсудити це дуже тяжко. Ми перевірили роботу громадських приймалень ключових політичних сил Волині. Не скрізь нам були однаково раді. Десь були надто зайняті, щоб з нами спілкуватися, а десь приймали люб'язно. Чи знають волиняни, як дістати свого депутата? З цим питанням ми звернулися до перехожих. Висновок. Прогрес на місці не стоїть. Чимало волинян навчилися спілкуватися зі своїми обранцями віртуально. У попередніх випусках програми «Дорогі депутати» ми неодноразово розповідали про способи, як людина може зв'язатися зі своїм нардепом, який обраний у неї на окрузі. Чи знає про це лучани і гості міста? Зараз дізнаємось. Чи знаєте, як можна зв'язатися, поспілкуватися, звернутися до депутата народного, який вас там вибраний на округ? Чесно кажучи, не знаю. А взагалі була у вас можливість, можливо, там зараз чи там під час виборів поспілкуватися з депутатом, який вас на під час виборів, так. Чи важливо виборцям зв'язуватися з нардепом, комунікувати, там, спілкуватися? Ну, звісно, хай собі спілкуються там, як їм треба. Я болію, мені не до того всього, ви розумієте. А чому? Ну вони ж ніби мають наші питання вирішувати і це може допомогти. Чи... Що ви говорите таке? А взагалі, що ви бачили цього нардепа, який до вас приїжджав? Там, до виборів чи, можливо, після виборів? Не ходжу, не цього не дивлюся. Приїжджаю, те, коли там і часто приїжджає. А, Мартиняк, так. Да. Але він каже, що приїжджає часто, так? Так, до нас в село він приїжджає і там, значить, людям допомогу дає, приїжджає, значить, і, ну там гроші передає, лікарство якесь там людям видавав раніше, значить, зараз не знаю. Мартиняк є такий. Ага. А чи, можливо, ви спілкувалися там до виборів з ним чи після виборів, чи була така можливість? Не була. А не знаєте, як можна звернутися? Не знаю. Ну, дивіться, наприклад, є приймальні, чи от ви чули про депутатські приймальні колись? Чи, можливо, він до вас приїжджає в селище? Чув, але просто не бачив. А звідки ви, якщо не секрет? З Луцьку. А то у вас Ігор Лапін. Чи, може, ви його бачили раніше до виборів чи після їх виборів, що чули? Ні, про нього? Ні, ніколи. А взагалі вважаєте, це ну має виборець під час вже після виборів з депутатом спілкуватися? Я думаю, що нема сенсу. А чому? Треба його побачити спочатку. До виборів. Ну, дійсно. Так. А може ви знаєте все одно якісь способи, як зв'язатися з нардепом? От де, якщо вам треба буде потреба знайти його? Ну, якщо треба буде, то прийдеться, мабуть, по інтернету шукати.
Я, если честно, понятия не имею, какой НРДП. Ну, я знаю, какой-то Івахів там. А ви з якого міста? Ну, Слуцька. А Слуцька, то у нас Ігор Лапін. Раніше не чули про нього? Ну, слышал, он тут ходив со стендами, там розказував свою програму, о том, як він воював. А після виборів? Після виборів, чесно, не вірю. А можливо, знаєте, яким чином можна все-таки до нього звернутися, чи його знайти, якщо треба буде? Ні, ні, не знаю. Лапіна – це той вояка, да? Так. Ну, чув. А ви не бачили десь, можливо, там до виборів чи після виборів? Не спілкувався і не бачив взагалі його. А взагалі, можливо, знаєте, які способи, якщо вам раптом треба буде з ним поспілкуватися, звернутися? Не знаю. Ну, наприклад, дивіться, чи чули щось про приймальні? Чи десь чули, можливо, що його приймальні вийшли? Я щось таке чув, але, бачите, нема такої необхідності туди поки звертатися. Хоча вона, може, є, але, знаєте, марно час гаяти. Зрозуміло. То своїми силами перебуває. Ну, та як з ним поспілкуєшся? Та якщо тобі треба міську раду, що з ним спілкуватися? Він свою справу робить, все. А може якісь проблеми, там, наприклад, в приймальню звернутися? От, можливо, знаєте, де приймальня? Ні, проблеми рішає міська рада. А що до його? Він зовсім по-другому. Так, що не так. Бога раді, хто там його знає? Не знаю, звичайно, що не знаю. А, ви, а толку? А от Ігор Лапін, можливо, чули про нього щось там до виборів чи після виборів? До виборів чула, після виборів нічого. А ще, можливо, знаєте, от якщо раптом, ну, всяке може бути, треба звернутися. Чи знаєте, як його знайти, де поспілкуватися з ним чи з працівником? А толку? А толку до них звертатися? Зрозуміло. Другі половинки волинських обранців – часто успішні і публічні люди. Програма «Дорогі депутати Волинь» вирішила дізнатися про них більше. Дружина волинського нардепа Ігоря Гузя Оксана погодилась показати, як минає її робочий день. Розповіла, чим заробляє собі на життя, як розважається, які книги читає і як відпочиває. Вдалося попліткувати і про жіноцтво у парламенті. Привіт! Привіт! Хочемо побачити, як ти працюєш, як виглядає твоя робота і твій робочий день. Часто там преса каже, там дружина Ігоря Гузя заробила більше за нього. Ну, тебе взагалі, ну, достає така от увага до твоєї персони? Якщо чесно, я знала, на що я йду, коли я виходила заміж. Так? Тобто я розуміла, що Ігор публічна людина, і в принципі я так само до того часу, як стала дружиною народного депутата, чи в принципі Ігоря, так само була сьогодні публічна. Тобто 4-го року я працювала в Порі. Після цього так само створювала разом з Сашком Солонтаєм фундацію оригінальних ініціатив. Відповідно, з 14 років пластунка, тобто громадське життя, для мене не було ніколи новинкою. Тобто те, що ти можеш бути публічним, це не є страшно. Не страшно, коли тобі є що приховувати, коли ти публічний. Ти ніколи там не думала йти в політику, йти там на якісь вибори, навіть в ту ж Верховну Раду, бо дійсно ти ж людина доволі публічна. Ні. Я вважаю, що кожна людина має робити свою роботу якісно на тому місці, де вона має. Тобто для мене, от якраз я знайшла себе, цей проект, це ідеальна робота, про яку я, напевно, мріяла. Бо це з одного боку справді дотик до політики, це вплив на стратегії місцевого розвитку, це допомога місцевим громадам у їхньому розвитку, це дуже багато-багато всього іншого різного. Паралельно це і відрядження, і цікава робота з людьми, і це іноді, коли втомлюєшся відрядження, робота з документами в офісі, це знайомство з людьми по всій Україні і спілкування від найбіднішого селянина до губернатора. Тобто цей весь спектр роботи, ну, це дуже цікаво, і я не хотіла би її змінювати. Тобто для мене це те, де я можу бути корисна, цього достатньо. Поки цього достатньо. Ну, а дивися, яка твоя думка, чому от в Верховній Раді все ж таки завжди більше чоловіків? Тобто якщо чоловік чи жінка, вони ефективні на своєму місці, те, що я говорила раніше, то байдуже, яка стать. Якщо вони не ефективні, то теж байдуже, яка стать. По суті, кількість жінок в Верховній Раді нічого не говорить, окрім кількості жінок. Тобто від цього не збільшується законотворчість, від цього не міняється, не знаю, антураж у Верховній Раді. Ну, може, хіба що більше буде гарних платів, хоча там помічників достатньо в гарних платях. Тобто, по суті, кількість жінок ні на що не впливає. Якщо дитина вона працює, то їй байдуже, чи чоловік, чи жінка. От ти у нас львів'янка, так? Ну, взагалі, от як ти потрапила сюди на Волинь? На Волинь я потрапила в день весілля. Я сюди приїхала з автобусом львівських родичів, які мене підтримували під ЗАГСом. Та, і потім вони мені виклали мої клунки, і тут я лежила. Вже Волинь тобі стала рідною?
чи все ж таки? Так, ні, звичайно ж стала рідною. Звичайно ж стала рідною, і більше того, в мене батько з мене завжди жартує, що я вже оволонячилась, коли приїжджаю до Львова, і вже в мене, якщо спочатку в мене був львівський акцент, львівський говір, то вже зараз батьки особливо відчувають, що в мене вже є волинський акцент. Де ти взагалі надаєш перевагу відпочивати? Десь, можливо, якісь там, не знаю, закордонні курорти чи? Ні, насправді так сталося, що за ці роки ми відпочивали дуже мало. Хоча я планую, напевно, одну з перших таких найближчих, які я дуже хочу поїздок, це в Єрусалим. Яку ти книгу востаннє прочитала? Ти знаєш, я багато читаю психологію, ну насправді. І останнє, що ми з подругами читали, це ми були на вихідних на Світязі, і просто всі гортали Алан Піс, «Мова жестів» з картинками, і оце ми всі по черзі в голос, хтось загоряє, хтось читає. Тут можна сказати, що це остання книга, яка була прочитана спільними зусиллями. Розкажи зараз коротенько, куди ми їдемо, що там буде? Ми їдемо в Ківерці, а потім в кожному районі ми вибираємо сільські ради, села, з якими ми працюємо. І таким чином в Ківерцівському районі таких села 4. Ці сільські ради, вони проходять дуже довгий етап, як ми називаємо це організаційного розвитку, тому що по факту ми в цих селах створюємо сільські громадські організації, в яких мінімум 40 людей, відповідно, ми проводимо дуже багато різних зборів, вчимо цих людей усього, тобто від моменту, як зареєструвати громадську організацію, і аж до моменту спільного стратегічного планування, навіщо їм це в громаді, і що таке, як свої якісь ідеї того, що в них там немає дитячі майданчики чи не світиться вуличне освітлення, включити все ж таки в план розвитку села, і відповідно далі в план соціально-економічного розвитку району, якимось чином отримати на це кошти. Сьогодні це буде якраз саме така технічна робота, допомога громадам двом в підготовці таких документів. Є перелік з собою? А статути ви це все маєте? Статут має перелік. Так, ви маєте. Область і район, коли ми приходимо, підписуємо з ними угоди, вони одразу погоджуються, що незалежно від того, яка буде громада і який буде об'єкт, вони дають це співфінансування, це такі вимоги проєкту. У нас є дуже класний досвід громади Ізабельської сільської ради. Просто вони молодці, і в них цей досвід найкраще виражений, тому ми завжди ставимо приклад їх, хоча є дуже багато інших прикладів. Чи хочу шостий пункт, хто такий він був. Ну і вони його вирішили ремонтувати. Відповідно, домурували якусь частину ще маніпуляційної кімнати. Оце ви не бачиш, це ФАП, от старий. Це не добудовувач його. Це, типу, купили шафу, купили сумку на сестрою, роли, він з'їв, щось таке, такі міста. Дочитати якусь книжку або там не доробити те, що мені не подобається, це насправді велика розкіш. Не робити те, що тобі не подобається. Книжок в книжках так само, тобто не читати те, що тобі не сподобається. Чи є в тебе якесь хобі, захоплення, чи можливо ти, от Ігор Гузь там перепливає озера, так? А чи є в тебе якась така мулька? Я малюю. Я вчусь малювати маслом, аванійними фарбами, не як вчусь. Намагаюся десь розібратися, як тримати пензлик в правій руці. Минулого року мені пощастило, в мене був дуже класний майстер-клас в ірменського художника Рема Манукяна, який жив в Луцьку кілька років. Я просто безмежно щаслива, що я попала на цей майстер-клас в нього, тому що порівняно з нашими луцькими художниками він дуже любить колір. І оце, ну, картини, які насичені кольором, кольорують. Він дуже класно навчив, пояснив, як це робити. І я зараз спробую щось таке сама малювати. І більше того, я зараз спробую малювати ікону. Мені у Львові львівський єпископ дав благословення на малювання ікони. Тобто, що це навіть не просто так, це справді десь воно теж назріло зсередини. Та теж це для мене такий дуже відповідальний крок. І я зараз, поки її малюю, то відповідно нічого іншого не малюю, тільки хочу вже зосередитися саме на ній. Ну, дякую тобі за розмову, відвертість і те, що взяла нас з собою у дорогу. Це близька дорога, так що можемо їхати ще кудись далі. Тобто Ківерці – це достатньо близький район. Ми працюємо.
працюю в всій області. Дуже дякую за запрошення, дуже приємно, сподіваюся. У нас всіх все буде добре, скоро в Україні настане мир. Переможемо і зможемо вже говорити про спокійніше, про дискотеки, а не про щось таке страшне. На сьогодні у нас все. Далі стежимо, висвітлюємо, аналізуємо. У нашої творчої групи немає канікул, як і у волинських обранців. Так що залишайтеся з нами. До зустрічі. Депутати, депутати, вам довірено мандати. Доведеться з часом їх повертати.